До студії «Нового дня» завітали переможці фестивалю «Пазли історії» Артем Грановський та Вікторія Маркова. Вітаю вас! Доброго ранку! Розкажіть же нам, будь ласка, про цей фестиваль «Пазли історії». Я думаю, нашим телеглядачам це буде дуже цікаво. Ну, «Пазли історії» – це дуже цікавий історичний проєкт, який почався з середини вересня, тобто на день нашого міста. Цей проєкт був дуже важливий як для нас, для нашого закладу навчального, так і для, напевно, усього міста Миколаєва. А як ви вирішили взяти участь у цьому проєкті? Изначально просто мы один, ну, одного прекрасного дня пришли в лицей, только было начало учебного года, и наша учительница истории, варшавская Мария Ефимовна, подошла к нам, показала телефонограмму о том, то, что к нам прислали от проекта «Пазлы истории», от фестиваля, нас пригласили на Brain Ring, который будет проводиться на День города. Угу. И вы одночасно вирішили, так, мы берем участь. Мы вирішили, нас запитали. Про це. Тобто підняли руку деяка кількість людей, і ми почали готуватися. Тобто це була командна участь. Так. Розкажіть про вашу команду. Ну, наша команда – це дуже унікальна команда. Вона складалася з учнів 10 класів, 9 класів, новеньких. Я, наприклад, новенький, я прийшов до цього закладу вже як 3 місяці тут. Спочатку «Пазли історії» був дуже нелегкий проєкт для нас, тому що ми не знали навіть, за яку тему братися. І ця научна робота, і так можна назвати, була для нас новою. А які взагалі теми пропонувалися і які були умови участі? Теми були такими, що ми вирішили брати ті проєкти, з якими ми вже працювали. Тобто у нас було два варіанти, і насправді два варіанти ми зробили проєкти по цим двома варіантам, але виграв лише один. Перший проєкт був по церквам. Тобто ми вирішили, що треба, ну, що це дуже буде добре, що у нас в місті будуть меморіальні дошки щодо зруйнованих пам'яток історії, а саме церков. А другий проєкт – це по першому Миколаївському кладовищі, це некрополь, щоб його популяризувати, тому що там поховано дуже багато відомих людей нашого міста, які творили цю історію міста. Ви торкнулися досить сакральних тем, не дивлячись на ваш юний вік. Чому саме ці теми? Ну, на початку я відсутній був за хворобою, і коли мені вже сказали, що ми вибираємо тему некрополь, я не зрозумів, думаю, кому в нашому місті буде цікаво слухати про кладовище. Це ж не Львів, де Личаков дуже популярний. Але коли ми робили цю презентацію, коли нам одна дуже добра людина скинула нам багато матеріалів, він посвятив 7 років свого життя до цієї роботи, я почав дуже розуміти, що це є однією з основних частин нашого міста історії. Вона датується ще до того, як з'явилось наше місто. Чи можна сказати, що ці теми, які ви обрали, відкрили для вас Миколаїв по-новому? Так, звісно. Взагалі, наш заклад, Миколаївський юридичний ліцей, він займається темою проблемами некрополя ще, от як він був створений в 1996 році, так у 2003 році він почав вже займався проблемами некрополя. Взагалі, наше кладовище знаходиться зараз в жахливому стані. Там тільки центральна частина, її більш-менш реставрували, але ми вважаємо, наша команда вважає, що можна відвідувати якісь заходи, можна веселитися, відпочивати, але потрібно завжди пам'ятати тих людей, які зробили свій вклад у історію міста. Якщо Артем не був впевнений у тому, що тема некрополя буде дійсно актуальною і отримає перемогу, то результати дійсно вражають. Ви стали переможцями. Чи очікували ви на це? Десь, можливо, у серці, у душі ми розраховували на перемогу. Тому що ми дуже сильно вкладали дуже багато енергії, дуже багато зусиль на те, щоб зробити цей проєкт. Наприклад, Артем мені дуже допомагав з тим, що ми робили презентацію в PowerPoint, а я ніколи в житті не робила взагалі презентації. Тобто я взагалі зовсім ніколи не робила таких проєктів. Тобто для мене це було щось нове, щось от таке цікаве, навіть в плані того процесу роботи.
Створення вашого проєкту лягло зовсім на ваші плечі, тільки на ваші плечі. Чи хтось із дорослих, можливо, вчителі чи старші педагоги вам допомагали? Так, дійсно, нам допомагав наш класний керівник та учитель по історії Варшавська Майя Химівна та колишнє учення юридичного ліцею Олексій Васильович. Саме він дав нам цю інформацію, про яку я казав. Так. Ви стали переможцями, але не варто забувати про ваших конкурентів. Так. Чи була у вас дружба, чи, можливо, дійсно конкурентні були стосунки? Ну, це дуже як сумнівно, можна сказати так, адже кожен хоче виграти зі своїм проєктом, але коли почалося голосування на сайті фестивалю, тобто це був другий відбірковий тур, тобто спочатку ми проходили майстер-класи і виробляли проєкт, потім ми його відправили до 11 листопада, потім почалося голосування онлайн і потім вже підведення підсумків. І от коли було голосування, ми заходили на сайт фестивалю і дивилися і проєкти інших учасників, і там було дійсно от багато таких ж також достойних проєктів, які б викривали історію нашого міста. А що був у вас власний рейтинг, про кого ви думали, що вони зможуть отримати перші-другі місця? На початку, в понеділок, коли почалось голосування, велась боротьба між Некрополем та здається 41-ю гімназію, це Дикий сад. Який недавно був відкритий в Миколаєві. Ми думали, що ми не переможемо, тому що тоді вже був дуже великий відрив 100 голосів. Але коли ми почали обзвонювати своїх знайомих, почали якось в інтернеті наш Некрополь розповсюджувати і по початку набирати голоса, то зрозуміло, що ми лідируємо. Під кінець тижня вирвався класичний ліцей, а саме архітектор Власов. Архітектор Старов, і до часу дня понеділка, коли вже закінчилось голосування, у нас була активна боротьба, і ми йшли в відрив 10 голосів. Ти сказав про підтримку друзів. Розкажіть нам про те, як вас підтримали не тільки учні вашої школи, а й, можливо, ваші знайомі. Так, взагалі, ми настільки сильно хотіли перемогти в голосуванні, що нам допомагали навіть люди з інших країн. Тобто, ми настільки, взагалі, наш ліцей, от ми як одна велика сім'я. І ми взагалі, так сильно старалися, щоб перемогти, що ми просто обзванювали усіх. Ми просили, ми розвішували листівки для того, щоб люди голосували. І потім, коли вже підходило до кінця голосування, к нам заходить наша вчителька фізики, яка теж займається цим проєктом, говорить, ребят, ми встаємо. І всі почали виходити з телефонами, обзванювати всіх. Тобто, я вважаю, що це не тільки ми так робили, тому що дуже багато голосів набрали і інші проєкти, вони теж популяризували. І вони теж отримали винагороди, і я вважаю, що вони, їх зусилля були теж немарними. А ось яка з команд вам запам'яталась найбільше, який із проєктів, окрім Дикого саду? Це класичний ліцей та «Усі ми діти, твої Україна», школа номер 12, які за декілька годин набрали рекордну суму голосів, і, здається, в 3000 голосів. Це спричинило резонанс. Це було резонанс, так, і ми вже почали панікувати, почали обзвонювати ще нових друзів. Знаходили нових друзів, теж ще один плюс від проєкту. Деякі з нами вже не спілкуються. Заходили клас нашого однокласника, казали, Майя Фимовна, 12, ой, там, наприклад, Морський ліцей за нас. Майя Фимовна, Ачка Октябрьська за нас. Поголосував другий Б, сьомий Б, там, з інших шкіл. Так. Ви взяли участь у такому достатньо складному проєкті. Звідки взагалі були навички такого? У яких проєктах ще брали участь саме ваша команда, ваша школа, ваш клас? Артем в цьому році тільки до нас приєднався, а він не дуже знається на тому, в яких проєктах приймає участь наш ліцей, але він вже дізнався, те, що, наприклад, другий наш проєкт, це назва у нього «Зруйнована віра, розтрощена пам'ять про церкви», тобто наш ліцей приймав участь у іншому фестивалі «Нова доба», там «Інтеграція через діалог» називається, і ми їздили навіть до Львова, до міста.
міста Львова. Там була історична тема, і теж проводились тренінги всілякі. Тобто ми виграли там зі своїм проєктом. Ми робили усякі там презентації теж, робили навіть постери якісь і добилися перемоги. Якось так. У вас досить таке активне життя, постійно створюєте якісь проекти, ще й у навчанні, я розумію, не відстаєте. Поділіться секретом, як ви все встигаєте, і, напевно ж, і на відпочинок у вас час є. Про відпочинок. Про відпочинок, звісно, повинен бути відпочинок в плані того, що якщо до тебе не зроблені уроки, то ти маєш їх зробити, але не сидіти до 12 годин ночі і робити цю карту по історії, наприклад. Тепер ми знаємо, що карта по історії – це щось складне. Так. Контурні карти, контурні, так. Географії, так. Так. Насправді рецепт дуже простий, як нам сказав наш завуч по ще й учитель по інформатиці. Треба робити предмети, які у нас є один раз на два тижні, наприклад, інформатика, на суботу. Тобто не на останню суботу, а на суботу до неділі. Субота, якби це доповнюючи ще робочий день, поміж понеділка і по п'ятницю. Тобто треба ті уроки, які є у нас, наприклад, кожної неділі, їх робити, незважаючи на те, є вони у розкладі чи немає. Тобто таке. І так саме, коли ми робили проєкт, взагалі у нас залишалося дуже мало часу, деякі люди, які були у складі команди, вони не мали, на жаль, можливості з нами теж працювати. Тобто Артем колись застав таку картину, коли я працювала, я була капітаном цієї команди, я працювала над проєктом, я прийшла рано зрання в ліцей, потім я не спала всю ніч, і робивши цей проєкт, я випадково заснула, і він коли прийшов, він мене розбудив. Таке. Просто дуже нас піджимали сроки, і потрібно було але ви все встигнули, ще й з відзнакою отримали перемогу. Так. Ми дуже раді, взагалі цей проєкт подарив нам дуже багато всяких емоцій. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок, друзі, я вам пропоную звернутися до таких самих підлітків, як і ви, і заохотити їх до участі у таких проєктах. У чому плюси участі у наукових проєктах створення наукових робіт? Я хочу звернутися не тільки для учнів, а й для всіх миколаївців, щоб вони активно брали участь в історії нашого міста. Не казали, що Миколаїв – це вже зруйноване місто, а намагалися його якось відновити. Якщо не влада, то хто ж? Як не ми? Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Тобто потрібно завжди ставити цілі, щоб робити найкраще, щоб популяризувати нашу історію. Тому що людина, яка не знає свого минулого, не знає своєї історії, не може діяти у майбутньому. Дякую, друзі, дуже приємно було з вами поспілкуватися. І тепер розумію, що дійсно з такими учнями-підлітками нам не страшне майбутнє, тому що дійсно люди, які популяризують історію нашого міста.